заспіваних пісень і розпочну я віршем моєї матусі. Рима для моєї матері стала вірною подругою 5 років тому, коли вона вирядила в далеку дорогу 3 своїх дітей. Відтоді мати віршами і живе, і тужить, і сподівається. Я не люблю, коли у травні сніг. Я не люблю нещирий сміх. Я не люблю, як наречена плаче, і коли у цьому винен ти, юначе. Я не люблю священника без серця. Я не люблю, коли роздори в церкві. Я не люблю, що брак любові у народі. Як цьому лиху запобігти? Годі. Я не люблю, як не прощають. Я не люблю, як за добро карають. Я не люблю, як королі тупі до краю. Я не люблю, як присягають за Україну, а всі думки наповнюють би кишені. Я не люблю, коли народ мій ділять, а все це так віддіб'ється на дітях. Я не люблю, коли добіг до половини, то не чоловік, розбещена дитина.